Люди підтримують, телефонують, питають, як ти тримаєшся. Перша черга карантину позбавила мене постійної роботи, на якій я пропрацювала 12 років. Ми змушені працювати в такому режимі і знаходимо в цьому теж певні переваги. Для нашого центру карантин став, ну, може, щось на кшталт позитивного стресу. Es gibt einige wenige Gewinner dieser Pandemie, rein finanziell und wirtschaftlich. Ja, also trotzdem einfach zu wissen, dass es immer Leute gibt, die für einen da sind, hat mir total geholfen. Aber an sich ist es natürlich ein skurriles Jahr. Also das Leben so zu vermissen, das glaube ich, geht ganz vielen so. Und ich glaube, der Lockdown im Winter ist noch härter. Mittlerweile, also. Und das складне питання. Hat die Pandemie die Deutschen vereint? Трішечки лячно було, коли епідемія починалася і коли просочувались репортажі з Китаю. І тоді ще взимку мені було зрозуміло, що це дуже серйозне захворювання, що ця епідемія не буде залишатися лише у межах Китаю, тим більше Азії, і буде поширюватись, і будуть проблеми, і відповідно в Україні також вони будуть дуже гострими. Я вважав з самого початку, що не маю права струсити і побігти з корабля, коли він потрапляє до шторму, до якоїсь кризової ситуації. Das Jahr war eine große Herausforderung, ein gewisses Chaos empfunden habe. Es gab gefühlt alle paar Tage eine neue Verordnung, neue Gesetzesänderungen durch den Staat, durch die Behörden. Es kam zu, also was die nicht finanzielle Seite angeht, höre ich natürlich von vielen Zuspruch, Anerkennung, was unsere Arbeit angeht, was auch teilweise unseren Mut angeht, mit Kranken zu arbeiten, von denen wir wissen, sie sind infiziert. Wir halten uns in ihren Gebäuden auf, in ihren Häusern, auf ihren Stationen. Manche Beschäftigte infizieren sich dabei auch, manche sind auch gestorben. Ich erfahre schon Zuspruch von Freunden und auch von Fremden. Warum ist es eigentlich der Fall? Was sammeln wir da? Erfahrungen. Welche Erfahrungen sammeln wir dabei? Sveta, welche Erfahrungen sammeln wir? Мені здається, що для нашого центру карантин став, ну, може, щось на кшталт позитивного стресу. Ми багато років співпрацюємо з ГЕТ-інститутом, і ми взагалі-то були підготовані до того. У нас була спільна платформа, у нас були до того вже проведені семінари, де люди половину свого часу вивчають німецьку в онлайн-режимі, а другу половину в офлайн. І це, звичайно, допомогло нам дуже швидко перейти в новий режим. Викладачі іноземних мов, вони, можливо, знаходяться в такому привілейованому стані, оскільки вони мають змогу знайомитися з кращими зразками методики викладання, європейської методики. І тому нам було нескладно перейти на цей новий формат. Наші колеги дуже швидко опанували нові платформи, нові методи, нові форми. І таким чином ми практично не втратили жодної години. Die Veränderung bezüglich der Uni war schon krass am Anfang,
weil ja einfach niemand wusste, wie es weitergeht, wie lange man auf dieser Situation hängen bleibt. Und ja, viele Dozenten sind auch einfach nicht für online geboren. Jetzt es hat ja schon letzten Sommer angefangen, im Sommersemester, und jetzt im Wintersemester war es schon viel, viel besser. Man hatte viel mehr Struktur, und das war eigentlich so die größte Veränderung allein im letzten Jahr, wie das von dieser nicht vorhandenen Struktur online auf einmal doch relativ strukturiert sein konnte, trotz dass man sich nie gesehen hat. Рік для мене взагалі був дуже цікавим, бо насправді, надивлячись на всі ці події, які відбувалися, для мене це хороший, позитивний і успішний рік. З іншого боку, звісно, що найбільшим викликом був перша черга карантину, яка спочатку позбавила мене постійної роботи, на якій я пропрацювала 12 років, а після того сталися якісь такі пільгові моменти, коли від держави ФОПи отримали трішечки пільг, і ми могли місяці три, здається, не оплачувати податки. А після того сталася якась дивина, бо до мене прийшов мій друг і запропонував мені участь одразу у двох проєктах, які фінансуються Українським культурним фондом. І звісно, що за рахунок Українського культурного фонду от митці якось цього року і змогли вижити взагалі. War natürlich wirtschaftlich, ging es natürlich bergab wie bei allen. Es hat mich nicht ganz so schlimm getroffen, weil ich relativ viel mache, also weil ich auch viel Sprachaufnahmen mache. Oder es kam dazwischen auch mal ein Preisgeld für einen Film, was mich dann wieder gerettet hat. Das Ganze wurde positiv überschattet von der Geburt meines Sohnes. Insofern hat der Kleine es gerade sehr gut, weil er seinen Vater sehr oft sieht. Aber an sich ist es natürlich ein skurriles Jahr. Also das Leben so zu vermissen, das glaube ich, geht ganz vielen so. Und ich glaube, der Lockdown im Winter ist noch härter, weil man so völlig eingesperrt ist und so auf dem Winterschlafmodus auf einmal sich befindet. Es gibt natürlich Kollegen, für die es noch viel härter kommen ist, gerade in der freien Szene. Insofern ist es für viele natürlich ein wirtschaftlich hartes Jahr. Es ist auch gesellschaftlich ein hartes Jahr, glaube ich. Man sieht ja, wie sich die Gesellschaft spaltet und wie stark dieser Riss auf einmal ist. На початку пандемії ті лікарі, які були пенсійного віку або мали серйозні захворювання, які збільшують ризик несприятливого перебігу COVID, вони звільнилися. Багато звільнилося середнього та молодшого медичного персоналу. Люди були налякані. Лише згодом вдалося більш-менш усунути цю проблему. Es kam zu Änderungen, die vor allem die Kliniken betroffen haben. Das Personal musste umgeschichtet werden. Und im Alltag, auch nach außen hin sichtbar, war ja, dass viele auch mit Mundschutz, mit Sicherheitskleidung rumliefen. Im Krankenhaus und außerhalb vom Krankenhaus, was ich zum Teil auch als sehr beklemmend empfand und auch sowas wie körperliche Nähe nicht als Bereicherung, sondern als Gefahr empfunden wurde. Що стосується культурної діяльності, то там, звичайно, що були складнощі, бо ми не розуміли взагалі, як можна відкрити, наприклад, виставку в онлайн-режимі. Перша виставка, яку ми відкрили в квітні, ми просто взяли фотографії цих картин і виставили їх на нашій сторінці на Facebook і на нашій веб-сайт-сторінці. І було цікаво, бо люди коментували, люди дивились, бо всім хотілося трошечки краси, це були квіти. І всім хотілося, звичайно, що побачити, що життя так і продовжується. Спочатку віддалена робота позначалася тим, що оперні співаки зробили декілька онлайн-проєктів, були навіть там якісь онлайн-репетиції, були. Вони співали щось і потім змонтували з того всього. Декілька місяців сидіти і фактично не виходити на публіку для будь-якого митця, який звик до цього обміну енергіями, це, звісно, важко. Але можу сказати, що театр же ж не припиняв своєї роботи всередині. Там були репетиції, там були якісь наради творчі, там тривав весь час якийсь творчий процес. Але було видно, що митці зголодніли до звичайного свого
свого глядача. До того ж у нас трапилася така безпрецедентна подія, коли ми мусили зробити прем'єру Харківського театру опери і балету вперше в Житомирі, бо Харків якраз зайшов в червону зону карантину, а там ще була помаранчева, ми все одно їхали мали туди на гастролі, і от перша прем'єра для глядача відбулася саме в Житомирі двох камерних опер, які ми зробили в цій резиденції. Also es gibt eine große, ich habe schon das Gefühl, dass die Solidarität unter den Kollegen groß ist. Ich war jetzt gerade am Theater Ingolstadt, das ist natürlich ein festes Haus. Die konnten auch die Proben bezahlen bis zum Ende. Wir haben bei der Generalprobe aufgehört. Da funktioniert es schon ganz gut und die haben auch, ich wurde auch vom Haus soweit unterstützt, soweit es denen möglich ist, zu sagen, wir zahlen auch Ausfall. Es war auch anderen Theatern so, wo ich jetzt Wiederaufnahmen gehabt hätte, die haben auch Ausfall gezahlt. Es trifft andere Kollegen ganz hart. Es gibt, ich weiß von Leuten, die haben diese erste Soforthilfe beantragt. Und weil die juristischen Umstände noch nicht ganz klar waren damals, haben es auch Leute beantragt oder in einer Form beantragt, in der es nicht legal ist. Und die haben jetzt Verfahren am Hals. Und das sind keine Menschen, die jetzt irgendwie sich groß bereichern wollten. Das würde ich denen auf keinen Fall unterstellen. Aber es war so ein Dickicht an Paragraphen und Vorschriften und keiner hat genau durchgeblickt. Und die Vorschriften wurden geändert. Zum Teil zwei Wochen nach Start des Programms wurden die Vorschriften geändert und plötzlich war das, was man vorher beantragt hatte, irgendwie nicht mehr ganz legal gewesen. Und es war dann schon, glaube ich, sehr kompliziert. Aber zumindest auch einen großen Teil, also so ein Netzwerk von Kollegen, die sich gegenseitig Tipps geben, wie man jetzt was zu beantragen hat und wo, wie was funktioniert. Aber es weiß keiner genau es. Covid спонукав ширше використовувати дистанційні форми комунікацій. І це сприяло потужному і швидкому обміну досвідом як внутрі країни, так і поза межами спілкування з лікарями, які працюють в інших країнах, в Німеччині, в Сполучених Штатах. Завдяки дозволіть, я відкрию. Хорошо. Зараз, можна сказати, викладач, який працює в онлайн-режимі, це діджей, тому що він регулює, він показує презентації, він включає відео, він включає аудіо, він має реагувати на те, що відбувається в аудиторії. Тобто зараз вимоги і відповідальність викладача, звичайно, значно зросли, і підготовка до занять теж. Що стосується наших слухачів, я маю сказати, що ми так багато один одному ніколи не писали, розумієте? Ми стали набагато ближче, і це я можу сказати з свого досвіду, бо в мене теж багато груп, і я в листуванні весь час в Телеграм або на нашій платформі з моїми учнями ми стали дійсно друзями, тобто в якийсь новий рівень відносин. Це складне питання, бо певну частину, звісно, що він зблизив тих, хто об'єднувався в якісь колаборації і робили свою справу, наприклад, там, щоб відбулася перша музична театральна резиденція, так приймали участь одразу декілька якихось групувань, називаємо це так, правильно. Але чи це позначилося на інших людях, я не знаю. Я знаю, що всі навпаки десь там сидять собі по норах і нічого не роблять. Ну, підтримку, звісно, що відчували, бо були такі випадки, що захворів концертмейстер, це та людина, з якою вчать партії солісти, і зазвичай одного концертмейстера, декілька солістів, і вони по черзі їздили, приносили їжу, залишали на лавці, і потім їхали собі додому, тобто, щоб не контактувати, але при цьому вони весь час підтримували телефонний зв'язок, і такий, щоб просто допомогти, просто привезти готову їжу людині, яка в цей час не може її зготувати. Hat die Pandemie die Deutschen vereint? Ich bin mir dann nicht so sicher. Ich habe eher das Gefühl, dass Deutschland so in zwei Lager ein bisschen gespaltet wurde und niemand aber so richtig weiß, wofür er eigentlich kämpft oder steht. Also man hat das Gefühl, man führt einen non-existenten Krieg gegen das Regime oder gegen sich selber und die Personen, die im gleichen Land eigentlich alle das Gleiche wollen. Klar, Freiheit steht immer ganz oben und Meinungsfreiheit und
also einfach so sich frei ausleben zu dürfen. Aber vereint würde ich jetzt nicht unbedingt sagen. Ви ж пам'ятаєте, що у нас був такий певний період, коли домінували ковідоскептики, які казали, що це проти маски, в них не можна дихати, від них люди помирають, ну і таке інше. То якщо вони дивились мої пости, то писали такі гнівні відповіді, не треба лякати людей, ну таке інше. Інколи це навіть було з обстинною лексикою, тобто, ну... Ich glaube, die Pandemie hat die Deutschen nicht vereint. Es gibt einige wenige Gewinner dieser Pandemie, rein finanziell und wirtschaftlich. Und es gibt viele Verlierer. Und das ist immer schlecht für den Zusammenhalt einer Gesellschaft. Und dann kommt noch hinzu, dass wir eine zunehmende Polarisierung haben durch soziale Medien. Aufgrund der Schnelllebigkeit unserer Informationen und der Verfügbarkeit sämtlicher Meinungen, egal ob fachlich fundiert oder nicht, kommt es da halt sehr schnell zu Situationen, wie wir sie auf den Demonstrationen beispielsweise erleben. Mittlerweile. Also ich glaube schon, dass sowas Teile der Bevölkerung zusammenbringt, tatsächlich. Also es ist, glaube ich, immer so, dass wenn ein Notfall eintritt und man sieht sich, man weiß, dass man helfen muss, dann helfen die meisten auch. Das, was mich einmal in meinem Leben ganz groß berührt hat hier in Deutschland, war, als die ersten Flüchtlinge 2015 in München ankamen und die wurden erstmal großartig begrüßt. Das war, da rückten Leute zusammen irgendwo. Das funktioniert schon. Aber es gibt über die medialen, über die Medien und über diese Querdenker-Szene, die sich zum Teil auch ja mit den Rechten vermischt, auch einen großen medialen Aufschrei, dass das Ganze ja nur ein Fake wäre. Und da geht dann schon ein Riss in der Gesellschaft durch, der, glaube ich, auch immer tiefer wird. Und das ist, ich habe das auch bei einigen Freunden beobachtet, wo ich mir sehr viele Sorgen mache. Und ich weiß dann auch nicht mehr, wie ich die Leute erreichen kann. Ви знаєте, українці завжди гуртуються за умов зовнішньої або внутрішньої загрози. Наша історія, Майдан, Помаранчева революція, інтервенція Росії завжди гуртували людей. І насправді саме це і забезпечило волонтерство таке місце в соціумі, якого вони раніше ніколи не мали. Ковід також згуртував людей, і завдяки волонтерській допомозі ми отримали дуже багато. Люди підтримують, телефонують, питають, як ти тримаєшся. Навіть кличуть в гості, щоб розслабити трішечки, нагодувати. Навіть і таке є.